відшмаговані в кров іменами. Вип'єм, браття, тепер без прикрас, за жінок ми полишених нами, і за жінок, котрі лишили нас. Все більш про гроші, бла-бла-бла, любого нині кагала. Пульсує всюди їм хвала, бабло пристойне поганяло. А роки, мов сполохані коні, в синю далі все летять і летять. Загубіть хоч на щастя підкову, як уже не судилось назад. Втрачав гаю, верба густа, листки зеленорунисті, а я гублю ясні ріда своєї юності. І ця ніч врешті минула, та знову думки про наше снують, і все вигляд міняє навколо, міняючи суть. Крізь холодний світанок бачу постать твою. Ти всіх миліше на світі кохаю. Так. Зів'ялих несподівано садів, і несвідомі, що нас обманули. В печерах міст осліплих без надій від'їжджають до рідних трин. Тепля вже їх чорт не бере, вже не румельський скит, не Карлсхорст фаворит, це у Бресті берлінський транзит. Я колись та й помру, помираємо всі коли-небудь, лиш би так угадати, що сам, а не в спину ножем. Убієних щадять, їх відспівують і раєм балують. Не скажу про живих, а покійників ми бережем. А м'яком чути дають? Ну, Трента заїдемо за правку, походу. Ну, а де?